50-річному хмельничанину Віктору Кучеру, щоб вийти з дому, потрібно спочатку на візку дістатися ліфта, заїхати туди на візку та спуститися вниз. Далі чоловік самотужки, без коляски, спускається сходами. Сідає на візок та покидає під'їзд будинку. Після чого він їде до гаража. Пересідає з інвалідного візка на скутер і далі вирушає до міста. Труднощі з пересуванням є постійно, каже Віктор Кучер. Є проблеми з пересуванням на візку іменно в обмеженому пространстві, в приміщеннях, які не пристосовані, де, допустимо, прийом, дверний прийом всього, допустимо, 60-70 сантиметрів, це дуже складно. От якщо навіть згадати, як я заїжджав в ліфт, то це практично візок в притірку входить в двері. Робляться ці пандуси. На перехресті, виходить, 4 пішохідних переходи, це 8 пандусів. Коли з 8 пандусів 7 зроблять, а 8 залишається незроблений, то ну, як, нащо робити те, чого ти не закінчив. Сьогодні у Хмельницькому відбувся круглий стіл з питань доступності для маломобільних груп населення до об'єктів соціального інженерного транспорту і структур. Участь у ньому взяли представники 19 областей України, каже голова обласного товариства людей з інвалідністю Анатолій Савчук. Мета цього заходу – це напрацювання позитивних моментів співпраці з органами місцевої влади. Це головне – поділитися досвідом, один одному підказати кроки вирішення тих чи інших питань, які пов'язані з доступністю. За словами Анатолія Савчука, нині на Хмельниччині проживає 27 тисяч маломобільних людей. Люди з порушенням опорно-рухового апарату, люди, які пересуваються з допомогою візків. До цієї категорії ми долучаємо здорових людей, це матусі з візками, це окрема категорія, це люди з інвалідністю по зору. Головний архітектор Хмельницької області Ірина Дунаєвська каже, на облаштування пандусів обласною радою щорічно надаються кошти. По всіх районах і містах обласного значення працюють програми, якими передбачається кожний рік, особливо це ми говоримо про міста обласного значення, це мінімум 50 тисяч в рік на облаштування доступу до житлових будинків, де проживають особи з інвалідністю. І в цьому році передбачено 123 мільйони передбачено на облаштування як території, так і облаштування підходів до житлових будинків. За словами Ірини Дунаєвської, з 1 квітня діють нові державні будівельні норми. Йдеться в них і про інклюзивність до будинків і споруд. Та не всі будівельники їх дотримуються. За незнання, будемо говорити, і за таке халатне відношення, будемо говорити, самих власників тих будівель, до цього, що потрібно було розробити спочатку проектну документацію, відповідно, згідно норм, а потім вже влаштовувати. А це переважно вони влаштовують на свій розсуд. Останні трьох років ми щорічно або будуємо нові пандуси з'їзди з тротуарів на пішохідні переходи, або перевлаштовуємо старі, які були зроблені, м'яко кажучи, не зовсім по ДБ, ну, коли просто діставали звідти борта і опускали його асфальтом. В принципі, інвалід візочник заїхати туди не міг ніяким чином. Варто зазначити, що роботи ще досить таки багато. Тетяна Ворожцова, Дем'ян Цегульник. Новини на Суспільному. Хмельницький.